Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Її пісні на актуальні для України теми. Вони про те, що ми пережили, до чого йдемо та за що боремося. Отож, до нашої студії ми запросили Ольгу Журавель, співачку, авторку пісень і виконавицю. І дуже раді, що, Оля, ви сьогодні тут, що ви можете говорити про це. І ми зможемо, я думаю, подивитися ще і кліпи. Ви і журналістка, і все разом. І так об'єднали все це, всі свої можливості, всі свої здібності у тому, що вже тепер можете створювати ось такі мистецькі роботи. Вітаю, дякую за запрошення, дуже приємно. Ми будемо зараз говорити про те, що хотілося б вам передати, що хотілося б донести. Адже ви називаєте свою роботу, це таке як волонтерство, так? Пісенне волонтерство, це таке мистецьке волонтерство. В чому воно проявляється у вас? Як саме ви можете не лише писати, видавати, а можливо ще і їздите, можливо там спілкуєтеся з людьми, які справді потребують вашого саме вашого бачення цієї ситуації і вашого сприйняття? Ну, дякую за запитання. Почну з самого початку. За фахом, за професією я журналістка, тобто в мене 10 років на телебаченні за спиною, ну, тобто до початку воєнного вторгнення до Російської Федерації в Україну я працювала, потім так сталося, що працювати на телеканалі, де я працювала, я вже не можу наразі. Тому я присвятила всі свої сили творчості. Вірші я пишу з 5-річного віку, коли батько мені дав в руки зошити, сказав: «Пиши, що писати? Пиши те, що бачиш». Я вийшла на вулицю, побачила свою подругу із песиком і написала свій перший віршик «Оленка і собака». І далі воно пішло. І все своє життя я пишу. Є в мене збірка віршів в акварелі «Смутку». Готую до друку наступну книжку. Співаю також я, мабуть, зі шкільного віку, музична школа, хор, потім був в мене рок-гурт і не один, рок-гурт «Аніма», кілька років існував. Зараз я виступаю одна, самотужки, і крім віршів, текстів, я пишу також музику. З початку воєнного вторгнення я зрозуміла, що це якась, ну, не побоюсь цього слова, місія, да, допомагати переселенцям, внутрішньо переміщеним особам, допомагати долучитися до збору коштів на допомогу Збройним силам України, на їх підтримку. І взагалі це психологічна підтримка для дніпрян, для українців. Також я виступала за кордоном. Вже з цими кліпами, так? З цими піснями, які вийшли? Так, зараз я готую альбом пісень, він називається «Місто», і вже є два кліпи до цього альбому. Угу. Довелось навіть вам ось поїхати, так? Ну, чи ви поїхали і поверталися, чи ви просто їздили туди з місією? Просто їздила з гастролями, так тобто би мовити. Тобто ви тут жили і не хотіли нікуди їхати? Ні, я не хотіла і не хочу, тому що я розумію, що, ну, тобто моя... Ну, знову ж повернусь до цього слова, ну, не місія, але моя задача бути тут, допомагати тут. І, ну, я мешканка України, я люблю Україну і дуже люблю своє місто. Ми, до речі, зараз бачимо вже перший кліп. Ось він тут, видно, зйомки зроблені в тих будинках, які постраждали, так? Оль, і ми бачимо, що ось тут, можете подивитися теж на екран, і зараз можемо прокоментувати. Такі зворушливі зйомки, тут і мапа, і те, що ви уявляєте, і як саме повинно бути. І чия була ідея саме створення такої роботи? Ідея була моя, ну, тобто режисура, так скажімо, а зйомка, монтаж Данило Прохоров, це мій друг, він зняв на айфон. Але також ще один оператор, з яким ми працювали в місті Зеленодольськ, і там знімали кадри саме от постраждалих будівель, ну, як ви бачите. Тобто те, що знімалося у Дніпрі, це, ну... І тут ми бачимо, що ви так, я дивилася, там така сукня гарна, така гарна дівчина, і вона посеред цього такого, ну, стану вже, так, коли все розбито, коли нічого немає, немає ніякої надії. І така от контрастність, це якраз про ті слова, воно все поєднується. Так, ви правильно дуже інтерпретували цей образ, тому що це дійсно якби образ України, але не тієї України, да, от що там саме в національному вбранні, тобто ми відходимо
далекому від якоїсь шароварщини, просто от гарна дівчина в гарному вбранні, да, вона от посеред руїн, да, на яку посеред руїн, на які намагається перетворити наші міста ворог. Але основний посил, да, цього кліпу і цієї пісні «Місто», ми переможемо, ми відбудуємо, ми воскресим місто моє. Тобто ми деокупуємо всі окуповані території і відбудуємо всі зруйновані міста. Дуже тут наприкінці класні соняхи, я не знаю, де ви їх взяли, як це потрапило в кадр. Мені здається, що от не буває нічого випадкового. Завжди з'являються саме ті потрібні кадри, які вам до кліпу підійшли би. Так? І коли вже монтується вся ця робота, то виявляється, що і тут підійшло, і тут знайшовся той кадр, який потрібен був. І взагалі вся робота вже така суцільна. Чи багато ви вкладали саме ось тут? Чи розбили ви цю гітару? Чи це справді чиясь? Якось взагалі з'являються такі кадри? Гітара, соняхи, це все, так скажімо, це просто зйомки з міста Зеленодольськ. От ми поїхали з оператором, іншим оператором, і просто зняли там все, що мали в рамках зйомки. Те, що бачили, да, так? Це було навіть не для кліпу, це була робоча зйомка. Допомогти людям, да, які там постраждали і які намагаються компенсувати, ну, кошти за втрачене житло. Ну, ми бачили ту бабусю, яка сиділа з котиком, так? Все розбито, і вона сидить біля свого подвір'я, так само, як і колись сиділа, ще там 20 років, може, тому, так? І сидить так само, вона так, як, наче нічого не сталося, в такому ж самому халаті, в тих капцях, так? І ми розуміємо, що це життя, люди так само продовжують жити. Да, Юлю, це не постановочні зйомки, це те все, що ми побачили на свої очі. Ці плівки на вікнах замість скла, оці розбиті речі, ці руїни, і ці люди, які вже просто живуть у цих реаліях. І вони звикли до них. У вас такі актуальні теми, Оль. Завжди обираєте те, що потрібно. І чи є лірика, чи є щось інше? Ну, ви казали, були ще в рок-гуртах, так? Тобто це, мабуть, зовсім інша тематика, так? Але все ж, може, щось є ще таке? Полікувати душу, як то кажуть. Ну, в рок-гуртах, де я співала, завжди, ну, також були мої тексти. Це була філософська лірика, ну, також про кохання, звісно, куди без нього. В новому альбомі також будуть пісні про кохання. Наприклад, «Любов не минає», ну, це любов під час війни, там лейтмотив «Дихає в спину війна, тільки любов не мина». Ну, про це також, до речі, є кліп, але він знімався трішки раніше. І буде пісня про кохання «Зорі», вона також про двох «Зорі за нас». Це найновіша, вона зараз ще тільки на етапі аранжування. І це про двох людей, які зустрілися під час війни, і ось вони спілкуються телефоном і підтримують один одного. Там такі слова: «Ми можемо зранку не прокинутись, не спим. Давай хоч словом перекинемось скупим». Ой, які класні слова. Дякую. Справді, я от коли і про Blackout дивилася ваш кліп, отак декілька разів, мені дуже сподобалось, що ви якраз влучні такі слова використовуєте. Якраз те, що ми і пережили, але вони надихаючі все одно. Незважаючи ні на що, все одно ми йдемо до чогось. Немає такої постійної темряви, яка йшла би в прірву і вже не було би виходу. Ну, я бачу своє завдання в тому, щоб давати людям надію. Ну, але я це відчуваю, я це проживаю. Тобто це не щось там надумане. Я дійсно так вважаю. Я впевнена, що перемога буде за нами, і ми обов'язково вистоїмо. До речі, є ще пісня така в мене: «Ми стоїмо, вистоїмо». Дуже люблять її наші збройні сили. Коли їздите, так, до них? Так, ну, так. Ми ще про те поговоримо, а зараз бачимо якраз той кліп, про який Blackout. Ми тільки що казали, так, це Blackout, і ви теж в чорному. Мені здається, що це такий частий у вас образ, ви використовуєте багато чорного. Я люблю чорний, але для мене це не темрява, для мене це просто контраст, знаєте, і на чорному фоні краще видно щось яскраве. Ну, в мене така концепція так, філософська. Так, обличчя більше вимальовується, коли є чорне, і там і волосся ж у вас теж темне. Тобто ви можете бути контрастною. Такою. Згадаємо петриківський розпис, да? Часто він на чорному фоні. Щось так, таке, ну, є кшталт на цього. Чорному, так, є на білому, звичайно. Але тут от ми бачимо і свічки, такий туман, задимленість. Оце, цей рояль весь теж залитий воском. Ну, це просто тому, що студія так вдалася? Але я підбирала цю фотостудію саме під концепцію, ну, там, Blackout в місті і в душі, давай пограємо. При свічці рими запиши, як йшли до раю ми. Тобто
це блекаут, який ми всі прожили, да, от всі українці, ці довгі, темні, холодні ночі, суцільні, да, і щось таке особистісне, яке було і в душі. Я коли дивилася, я собі так подумала, якщо, наприклад, подавати саме таку концепцію на міжнародну арену, так би мовити, так? Ну, тобто показувати її іноземцям. Чи вони зрозуміють, як ви думаєте? Тому що вони ж не пережили цього всього. Блекаутів, мабуть, я не знаю, які країни ще, ну, так, були, так, в яких були військові дії, то так, можливо, але чи вони зрозуміють? Ну, чи спробували ви щось подавати? Кліп «Місто» то явно зрозуміють. От, і дивилися, до речі, багато було в мене відгуків, хоча я не перекладала, ну, я хочу, щоб ці пісні були українською мовою і на Ютубі. Але щодо блекауту, ну, я думаю, тут вони, звісно, тут прямого посилання на те, що це війна, тут немає. Ну, мабуть, вони більш якось це художньо, особистісно зрозуміють. Ну. Можливо. З'являється якийсь дивний чоловік у вас? Зараз розкажу. Хто? Цей чоловік, цей хлопець, це Михайло Невідомський, це відомий досить зараз в Україні поет, він з міста Буча. Ця людина пройшла окупацію і вижила, вистояла. Він і до цього писав гарні вірші, але під час війни його вірші стали просто, ну, нереальні. Вони просто, ну, торкають за душу і залишають байдужими ні українців, ні тих, хто виїхав за кордон. Можливо, хтось знає його рядки «Обійми ці могилки в саду». Ну, це дуже популярна зараз пісня. І хто її тільки не переспівав, я також. Так. Ось, ну, ми познайомились, колись я навіть статтю писала також про Михайла, про те, як він жив в окупації. І до того, що, крім того, що він поет, він репер. В нього є такий проєкт «Порепані вірші», «Поританини», там він реп читає на Шевченкові вірші там, і так далі, на вірші класиків, на свої. Ну, тобто дуже цікава людина, творча особистість. І от я написала вірш. Спочатку я написала вірш «Блекаут». Виклала його в себе в соцмережах і запропонувала підписникам проголосувати, чи варто робити з цього пісню, чи ні. Ну, там більшість голосів вибрали так. От. І після цього я думаю, а чому б не залучити от ще реп? Ну, зробити це більш таким цікавим, да, композиційно. Я написала Михайлу, йому дуже сподобався вірш, і він каже, добре, буде там в тебе мелодія, буде аранжування, я також долучусь. І він дійсно свій шматочок, він написав дуже швидко, там все так, все вклинився дуже добре, зняв в Ірпіні свою частину кліпа, ну, потім ми вже змонтували тут. До речі, зараз такі є можливості, не було колись ще такого. Зараз можна робити такі сумісні проекти, коли хтось в одному місці, хтось в іншому, так зводити звук і робити відео сумісне. І він так несподівано трохи з'являється в цьому кліпі, тому що так ніби все спочатку повільно, ну, так якось от про те, що ви переживаєте. Порушує часопростір. А потім раз і з'являється тут він, так? І насправді дуже цікаво вийшла сама робота. Дякую. Вона з одного погляду зрозуміла українцям, і я так сподіваюся, що буде зрозумілою вона і іноземцям також, тому що вони можуть своє щось побачити, але все одно в будь-якому випадку люди, які цікавляться, вони, я думаю, що зрозуміють усе. Ну і тут також діалог там жінки і чоловіка, ну, в певну міру, як вона це проживає, да, там в своєму там хронотопії, як він це проживає. Ну, тобто, так цікаво вийшло. Оль, а ви більше спокійно переживаєте? Бо я дивлюсь, у вас такі дуже стримані. Все одно, роботи в будь-якому випадку, коли ви пишете, коли ви співаєте, коли ви це проговорюєте, все одно от немає такого крику якогось, немає розриву. Є стриманість, багато дуже емоцій, але вони більш такі от спокійні, можна сказати так. Розумієте, ну, я вважаю, що кожен митець, він відповідальний перед аудиторією. Тобто ми не маємо залякувати, да? Ну, те, що я там може проживаю в себе в душі, тобто я вже це переробляю, да? І якось потім в вигляді художнього твору, будь ласка, ось на видачі. Це вже щось осмислене, переосмислене якимись свідомими, неусвідомленими там механізмами. Але це те, що не має злякати, це те, що має дати надію. Але скажу вам чесно, що надія в мене знутро є і впевненість є, що все буде добре. Тому я дійсно, ну, в принципі, вже адаптувалася і нікуди виїжджати я не хочу, і нікого лякати теж не хочу, хочу підтримати. Це правильно, дуже класне рішення. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. Да, дякую. А я, знаєте,
коли все це дивилася, коли ну розуміла, що українці можуть чути і більше людей можуть дізнаватися про ваше мистецтво, то одразу виникло питання, чи спробували би ви це видавати, наприклад, на радіо, так? Чи можна було би взагалі запустити ці кліпи вже для широкого загалу, щоб не лише ваші знайомі дивилися і підписники, і так це розповсюджувалося, а щоб це було справді багато-багато? Ну, цього хотілося би, дійсно. Я розіслала на радіо пісню «Blackout» останню. Вона не так давно вийшла, тому зараз чекаємо будемо відповіді. Будемо сподіватися, що таке вони помітять і все ж будуть її видавати. Але у нас, знаєте, зараз «Blackout» завершився, так? А, можливо, щось більш актуальне захочуть. Будуть і нові пісні, вони ж все в процесі. У мене зараз безперервний такий творчий процес, щось прийшло, ну, щось написала, знову щось народжується. Причому народжується так зовсім дуже спонтанно. Наприклад, там ідеш по вулиці, так, раз, прийшла якась ідея, там, треба швидко записати, там, заходиш в кав'ярню, пишеш, і зразу приходить ритм, да, там, до цих слів відразу приходить якась мелодія. Так, треба включити диктофон, швидесенько наспівати, ну, отак от якось воно так. Так, це... такий творчий акт, такий трохи, знаєте, такий. Може це, знаєте, може це через драйвовий. Те, що все це приходило, тепер накопичилося, і треба вже його віддавати. Навряд чи, тому що це ж нові, якісь нові, ну, там, той же Blackout, да, от він, там, ми в ці реалії потрапили, да, ну, тобто я про це не думала за місяць Ні, до того, як звичайно, він з'явився. Звичайно, не про подію. Я маю на увазі про такий потенціал творчий, який, ну, просто виривається. Він завжди був, але ж, ну, кожна творча особистість, вона ж реагує, да, на те, що її чіпляє. Хтось пише більше, коли він щасливий. Да? Він там закоханий, наприклад, там щасливий, хоче поділитися з усім світом. Хтось страждає. От в стражданні він там в муках народжує там якісь перли, видає. Да? А хтось, ну, ось, реагує, наприклад, на війну. Я знаю, що частина, да, творчих особистостей з, ну, з кола мого, моїх знайомих, та, ну, говорять про те, що вони не можуть зовсім зараз писати. Тобто в них ступор отак от, горло, да, зімкнуло, ну, я образно, або там руки зав'язало. А хтось навпаки, ось так от, просто дуже, дуже активізувався, тому що це теж компенсаторна функція творчості, це боротьба вам із стресом. Вам допомагає боротися зі стресом, з переживаннями? Ну, особисто мені так, тому що це, ну, це надає ж, ну, індивідуальному там буттю якийсь додатковий сенс, ну, і це вирішення, ну, там, задоволення потреб вищого порядку. Багато творчих особистостей зараз особливо кажуть, ну, не хочу про війну, я все ж хочу про життя. І я так часто помічала, коли спілкуєшся з людиною, розумієш, що дуже багато зроблено, багато робіт. І їх з'являється все більше і більше, і люди думають, що, ну, можу не встигнути. І хто знає, що буде завтра, і хочеться зробити якомога більше сьогодні. От тут і пишеться, і все робиться, бо є таке відчуття. Чи у вас так, чи можливо інакше? Є відчуття, що час він якось зжався трохи, ну, стиснувся, да? Тобто, ну, ясно там, що кожна людина, їй там, вона проживе, ну, моя там, мої погляди такі, що людина проживе, скільки їй відміряно. І там боятися зайвий раз там, ну, не варто, тому що от я, наприклад, там от маю прожити стільки, я стільки проживу. Ну, от в мене таке відчуття. Але все одно зараз оці часові рамки, ми просто побачили, що ми не безсмертні. Ну, дійсно, ми не безсмертні, що смерть, вона завжди поряд. Да? Як колись там писав Кастанеда, воїн завжди має пам'ятати про смерть. От. І ми зараз всі такі воїни трохи, тому що ми бачимо, що смерть поряд. І там, де ми могли бути більш інертними, більш якимись там поблажливими для себе, розслабленими, ми просто в тонусі. Да? Ми в тонусі більше. Ну, я маю на увазі не тих, хто там, ну, дуже постраждав, да, там, психічно, але, в принципі, там, середня людина, вона більш мобілізувалася і більш усвідомлено, мабуть, проживає своє життя крок за кроком. Ну, в мене так. Це так. Олечка, я дуже вам дякую, що ми сьогодні змогли познайомитися з вашим мистецтвом, що ми побачили сьогодні роботи. Я сподіваюся, що люди будуть слухати, дивитися їх іще, тому що ми сьогодні змогли подивитись, зазирнути у внутрішній світ, у ваше таке сприйняття цього всього, що ми переживаємо. Я дуже хочу, щоб ви зробили якомога більше робіт, і ми потім мали можливість їх чути ще і на радіо, на телебаченні, і, можливо, ще просто слідкувати за вами, за вашою творчістю, за вашою діяльністю. Наостанок, будь ласка, тим побажання тим, кому це потрібно, так, це українці, це всі ми, будь ласка, від Ольги Журавель. Любі друзі, любі українці, я бажаю всім нам одного
найскорішої перемоги. Ми стоїмо і ми вистоїмо. Так і буде. Ольга Журавель сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.